Привіт, друзі! З вами знову я, Роман. Ви знову на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо грати Mudrunner Sprinterist. Сьогодні будемо перевозити ліс з точки погрузки на лісопильню. Постараємося завести нині 8 очків на цю лісопильню, а в слідуючій серії завеземо на цю. Ну або сьогодні. На дві завезем, як успіємо. Давайте починати, давайте заводимося. На каналі дуже довго не було відео. Півтора тижня. Я дуже вибачаюсь за таке, але... нічого не міг з цим зробити. Так, що тут можна вести на такому прицепі? Що у нас тут ще є? Це якісь модовські прицепи я додав. Дивлюся, що можна в них перевозити. Так, можна ось на цьому можна перевозити 4 середні хочка дров. Давайте, можливо, давайте зачепимо. А ось... Якщо... 4... І тут 4... Так... Так, тут теж 4, якщо ми нічого не втрачаємо, добре. Давайте... будемо якось з цим перечком. Можливо, ми загрузимо зразу 8 очків дерева. Тоді нам не прийдеться їхати ще раз. Сьогодні будемо бачити, як поведе себе Уран з дровами, чи як буде переїздити воду. Переїде, не переїде, зможе, не зможе, побачимо. Так, тут десь у нас поворот по лісопильню, так. Що-то не тут, то там. Давайте, поїдемо напряму. Давайте нарізуємо. Так. 6 не зможемо. Нічого ми не можемо. О, 8 очків зможемо. Добре. Так, давайте об'їдемо, бо ми вже назад сюди не вийдемо через дерева. Так, ми засіли. Ну, давай. Це ж тут не... Так, 8 очків грузу, це не 6. Не 4. Так, за що тут можна зачепитись? Так, давайте таку. Давай, їдь, що я? Ти не можеш виїхати з дровами, ти що? Не підводи мене. Це якийсь капець. Урал не може виїхати. Ну, давай, їдь. Тут же не є сильно болото. Прицеп не в болоті, чому ти не їдеш? Що тобі мішає? Нема за що зачепитись.
Skórze kochany. No, dawaj, chodź kutas. Coś czy słyszeny. Давайте в прицеп попробуємо потягнути. О, за прицеп пішло. Ні, не пішло. Що це за тебе біда? Ну, давай. Якесь гибле місце. І знову ми засіли. Це капець. У нас вже фельдшер зробився. А ми ще не виїхали з дисципліни. Ми такими темпами воду не переїдемо. Ніяк. Там якісь опори. Що опори опущені? Так ось чому ми не можемо їхати. Ми чіпляємося опорами цими. А як їх підняти? Давай. Ми зараз цілу серію будемо виїздити з лісопильні. Давай. Ще чуть-чуть до асфальту. Якийсь бракований прицеп. Зачепитись нема за що. Зло. Давай. Ну, хто тебе там назад тягне? Як ми маємо виїхати зараз на дорогу? Так, ми виїхали. Це вже мене радує. Щоб я знав, як ті опори підіймати. Ніякої нема клавіші. Може 4, щось таке. Ні, мусить бути якась клавіша, щоб підняти
Не знаю, немає тут. Я надіюся, ми воду переїдемо з таким причином. Так, нам треба поставити метку, куди було їхати. Сюди переїхати. Якщо ми не переїдемо, то це все капець. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Це капець. Він не їде. І в мене є К-700. Може К-700 будемо тягнути його. Там, де ми є. Так, нам назад. Я думаю, чого він не їде. Він на ручнику. Давайте стиснемо цього. Знаєш, ні? Якісь. Так, заход. І до гори. Щоб не мішало. Так, думаю, буде добре. Керовець мусить спасти Урал з дровами. Для заїзду Урал чуть наліво ще. Як думаєте, витягне він, перетягне його через воду чи ні? Думаю, що зможе перетягнути. Так, давайте зачекаємо за це. Погнали. Їдемо так. Я надіюся, ми стоїмо на місці ніби. Ми по чуть-чуть, але їдемо. Урал тяжко. Керівцю теж нелегко. Але ми їдемо. Повзем по чуть-чуть. Я б не перевернувся в Урал. Так, все, ми переїхали. І все добре. Давайте пересядемо на якусь іншу машину. Запорожець і перемотаємо час до ранку. Треба бути К-700.
Поехали. Повернись, ничего не видно. Теж поїхати. Давайте поставимо мітку, куди нам їхати. Так, нам. Нам треба десь куди-сюди. Але куди-сюди? Думаю, краще сюди буде. Нам давай сюди мітку. Куди тут? Сюди. Потім сюди. Сюди. Ну і тут, я думаю, знайдемо дорогу. Керівець зміг перетягнути урали через воду. Це вже радує. Це вже добре. Ще через воду і туди. Я думаю, що так. Бо іншого маршруту я не маю. Так, буде трохи буде. Так, головне, щоб не перевернулися дрова. Ну, все ніби все спокійно. Так, то що тут, так, ми маємо переїхати цю воду. Я надіюсь, не глибоко, ні? Зараз перевіримо. Вроді ні, вроді не глибоко. Так, це дуже добре, що ми виїхали звідти. І ще раз я прямо наїжджу. Ну, тут, я думаю, вже буде легше. Виїхати. Щоб не керівець, ми б не переїхали ні воду, ні болоту, навіть не доїхали до води. Я думаю, там би лебідки вже допомагали. Мабуть, тупо не змогла перетягнути. В воді точно потонули. Застрягли б.
Важно, чтобы не перевернулся причепниш з дровами. Тут я щось не подумав, і тут теж треба бути дуже уважним. Вже на під'їзді до Лісопильня. Тож тут треба бути обережним, щоб не перевернутися. Так, може на під'їзді до самої Лісопильні. Так, давайте пересядемо на Урал, розгрузимо. Так, все. На цю Лісопильню доставили 8 очків грузу. Так, лишилася в нас ця Лісопильня. Так, як у нас тут є? Так, у нас тут є ще один Урал. Давайте на ньому поїдемо. Так, давайте змінимо зараз з Пунга на рецепт для лісу. Поїдемо, привеземо ще на ту Лісопильню лісу. Так. Закосне колесо, давайте цепочку. Так, давайте ще раз візьмемо ось цей прицеп, тому що мені не подобається, що в нього опори. У нас немає іншого вибору. Іншого прицепу у нас просто-напросто немає, щоб з лісом великий був. Це на 4 очка. Так, ну давайте ще раз попробуємо цей. У нас тут вже керуся немає. Будемо підтягнути чимось іншим, або там є зіл. 131. Так що то не буде. О, тут опори підняті до гори. Чому там опущено? Так, давайте сюди. Тут сюди. Ось тут уже можемо. Можемо тут приїхати? Ні, тут ми не зможемо приїхати, мені прийдеться вертатись ще раз сюди, потім сюди їхати. Ось тут блокпост, прийдеться об'їздити нам його сюди-сюди. Сюди-сюди-сюди. Сюди-сюди. Так, тут туди, лісопильні, сюди. Сюди і сюди. Так, є. Маршрут проложили.
на четвертій передачі було. Це жорстко. Яка різниця? Все показує 8 очків. Ага, це буде. Блять, ні, давайте розрозум. Так, як це скинути курс? Ні, я не хочу цей курс вести. Дай мені нормальний курс. Давай попробую це за що? 102 лісу. Ні, мені це теж не подобається. Давайте скинути хвост. Давай, прості, о, така. Так, поїхали. Так, і знову у нас опору опустилась. Чому це так працює? О, а давайте перейдемо. Ось тут, якщо з такими перейдемо, то. Ні, вони не піднялись. Знову прийдеться тягнути. У нас яка тут техніка є КАМАЗ. КАМАЗ без повного привіду він не поїде. У нас є Шишига далеко. 130-й. 131-й. Дуже далеко. Але не можна. Давайте також зробимо. І в гараж. Так. Та не буде ось так, ми включаємо все і поїхали. Поїхали спасати Урал. Хто чекає слідуючі випуски проходження карт спитає з Мадрана, ставте лайк. Чим більше лайків, тим швидше вийде нова серія. Слідуюча серія вийде по Євротрак Симулятор 2, подорож на автобусі Айвепо, друга частина. Пишіть в коментарі, що яку ви гру більше чекаєте, Спінтайрес чи Євротрак. Буде дуже інтересно почитати. Все, на зілі вже на 5 передачі заїзди було там. Зіл теж нормально тягне, не тяжко йому. О, бачу? Та ні, все рівно. Чи підняті зараз? Мені здається, чи зараз опори підняті на прицепі?
если мы с лупа не затянем, не, не затянуло. Ще непогана дорога, там потім буде гірша трохи. Тут починається гірша дорога. Так, обрати. Куди та раночка не? Встань, пропусти, давай їхати. За та рану мене обичайно. Та зараз на прицепі опори підняті. А коли я сідаю, то воно опускається знову. Ну, це треба ще раз. Може виїхали на асфальт майже. Ну, залишилося ще трохи. Серія получилася довгою. Вже 33-45 хвилин. 34 хвилини, трохи довго, але... Вже так мало бути. Треба уважно, щоб не перевернутися. Все так, а не перевернувся. Включуємо на Урал. Може під'їздом до висипильні, зараз розгрузимося і прийдемо в хату. Пересідаємо на Урал, розгружаємо дрова, ми прийшли карту. Час гри
година 20, 660 літрів витратили, всі грузовики розблокували, всі гаражі, всі точки розвідки, проїхали 10 кілометрів 200 метрів, два рази відновилися в гаражі. Завершили на 4 зірки. Все добре, все файно. Ну а на цьому, друзі, будемо закінчувати наше сьогоднішнє відео. Думаю, вам воно сподобалось. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Всім до зустрічі, па-па!